Астрологічний прогноз на 24 жовтня. Овен. Можливі негаразди на роботі і в особистому житті. Дуже уважно поставтеся до виконання своїх обов'язків. Необхідно виключити будь-який ризик. Розраховуйте тільки на себе. Від настирливого бажання підкреслити власну перевагу потрібно відразу відмовитися. У той же час не втрачайте можливості змінити на краще своє особисте життя. А така можливість, як обіцяють планети, у вас обов'язково повинна з'явитися. Тілець. День всепрощення, покаяння, визнання своїх помилок. Проявляйте терпимість по відношенню до близьких. Ймовірний конфлікт може вирішитися тільки в результаті відвертої бесіди. Не виключені вигідні пропозиції. Перед тим, як зважитися на велику угоду, необхідно виключити будь-який ризик. Близнюки. Перед тим, як зважитися на комерційну операцію або велику покупку, двічі подумайте. Не ризикуйте. Сьогодні, як ніколи раніше, вам потрібно проявити терпіння і витримку. На перший погляд вигідна пропозиція не принесе прибутку. Рак. Напруга зберігається. Шукайте способи зміцнення власних позицій, проявляйте ініціативу і наполегливість. Можливості, які вас чекають, допоможуть вибратися з важкої ситуації. Цей день дуже сприятливий для наведення порядку в будинку. Лев. Хороший день у всіх відносинах. Ваша активність і діловитість будуть відзначені начальством або партнерами по бізнесу. Сприятливий день для завершення справ, аналізу пройденого шляху, спілкування з близькою людиною. Діва. День всепрощення, покаяння, визнання своїх помилок. Дуже уважно поставтеся до виконання своїх обов'язків. Розраховуйте тільки на себе. Будьте пильні, не приймайте ніяких важливих рішень. Великі неприємності – це результат помилок, допущених за минулий час. Терези. Зірки рекомендують бути уважними та обережними, хоча не все буде залежати від вас. Не вірте обіцянкам, клятвам. Не підтримуйте порожніх і непотрібних розмов. Це призведе до роздратування. У розмовах з начальством рекомендується проявляти твердість у відстоюванні своєї думки. Скорпіон. День коригувань довгострокових життєвих планів, змін в світогляді. Перегляньте договір і відносини з партнерами, начальством. Можливо, вам слід відмовитися від запропонованої або розпочатої роботи. У вас виникне бажання різко змінити все. Стрілець. Критичний день, пов'язаний з трансформацією оточення і подоланням спокус. Вірогідні серйозні стички з зовнішнім оточенням. Сьогодні, як ніколи раніше, вам потрібно проявляти терпимість і витримку. Ви ризикуєте втратити все. Козиріг. Дуже уважно поставтеся до виконання своїх службових обов'язків. Любовне побачення або непорядний вчинок партнера принесуть деяке розчарування. Ймовірний конфлікт може вирішитися тільки в результаті сердечної бесіди. Водолій. Інтуїція ослаблена. Ймовірно, загострене незадоволення і бажання відмовитися від обридлих буднів. Не піддавайтеся негативним думкам і почуттям. Ні в якому разі не втрачайте оптимізму. Риби. Сьогодні ймовірний енергетичний сплеск. Ваша цілеспрямованість позитивно відіб'ється на остаточних результатах роботи, що створить умови для втілення в життя потаємної мрії. Використовуйте особисту чарівність для відновлення відносин з близькими людьми та колегами. Це був астрологічний прогноз на 24 жовтня.